Доброго вечора. В ефірі новини на Йомок Лайв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїві перевірили технічний стан маршруток та якість перевезень. На нових автобусах підрахували пасажиропотік. Процедура підготовки водіїв у автошколах зазнала змін. Миколаївський танцювальний колектив посів перше місце на всеукраїнському фестивалі конкурсі талантів. Відсутність обов'язкового планового технічного огляду, несправні автівки та інші порушення. В Миколаєві відбувся рейд по міських маршрутних таксі. Вулиця Лазурна, кінцева зупинка маршрутів 34 та 62. Співробітники Укртрансбезпеки фіксують порушення. У вас відсутня, в ході перевірки відсутня аптечка і вогнегасник. Вогнегасник, да. На підприємство перевізника «Еталон Авто» склали акт щодо відсутності у салоні маршрутки номер 62 аптечки та двох вогнегасників. Водій Сергій Богдан говорить, керівництво фірми попереджено про відсутність вогнегасників. Тому строк придатності закінчився. Чого його возити з собою? А новий ще не поставили. Сказали, найближчим часом буде. Ось буквально на минулому тижні. Ну це якось упущено. Воно має бути постійно. Поки немає. Поруч автомобіль 34-го маршруту. Технічний огляд відсутній. Ну так прогавили, галу поймали. Що таке? Погибать за це. Транспортний засіб не пройшов техогляду, у нього відсутній чинний протокол ОТК, обов'язкового технічного огляду. З подальшою перевіркою даний транспортний засіб був знятий з маршрута. Пройти техогляд, отримати протокол технічного стану, потім транспортний засіб може вийти на лінію. На кінцевій зупинці маршруту номер 88, побачивши машину Укртрансбезпеки, один з водіїв з'їжджає з маршруту. Інспектори наздоганяють. Документи в порядку, наявні вогнегасники та аптечка. Втім, інспектор робить зауваження щодо стану салону, в якому перевозять пасажирів. Ще один водій 88-го маршруту отримує зауваження від інспектора щодо незадовільного стану колеса. В салоні автомобіля встановлено додаткове місце для сидіння. Співробітник Укртрансбезпеки складає акт на підприємство перевізника з обох приводів. Водій Олександр Фомін говорить, в салоні додаткового місця нема, просто пуф. А стан машини в цілому нормальний. Як робоча? По ходівці нормальна. Кузов бажає невеликого ремонту. Ну салон також можна трошки освіжити, але це все після зварювальних робіт. Підмітаю, мию, прибираю. Наступна кінцева – маршрут номер 15. Тут на водіїв доводиться чекати. Побачивши інспекторів Укртрансбезпеки, розійшлися. Один водій повернувся. На папері його буде складено за незадовільний стан салону. Видано припис на усунення. На ще одній автівці за відсутності водія виявили пошкоджене колесо. Показали диспетчеру маршруту. Та попередили – машину буде знято з маршруту. Водій не з'явився. Ну, як опинилась на маршруті? Продивились, так може чогось не помітили. Завтра буде все усунено. Вже зняли таблички всі. Миколаєвець Андрій Тюрянков частіше користується двома маршрутами – 8-м та 44-м. Якістю в цілому задоволений. На цих маршрутах переважно більш-менш у належному стані маршрутні таксі. Тобто особливих претензій нема. Але Терещенко рідко їздить маршрутками. Якість її не влаштовує. Половина маршруток, вони вже вичерпали себе. Дерчать, торохтять, їхати неможливо. Розумієте? Начальник управління транспорту Миколаївської міської ради Дмитро Попов говорить, результати рейдових перевірок Укртрансбезпеки в подальшому будуть враховуватись при заключенні договорів із фірмами-перевізниками. Так, як ми сьогодні не виїжджали, наших актів там немає. То Укртрансбезпека. Потім просто, коли відбувається конкурс, надає свій аналіз по кожному перевізнику, чи були у них порушені ліцензійних умов або ні. Під час рейду представники Укртрансбезпеки перевіряли у водіїв наявність документів, вогнегасників, аптечок, технічний стан автомобілів.
На сьогоднішній рейдовій перевірці ми зафіксували численні порушення. Це відсутність той же самої аптечки, тих же самих вогнегасників, незадовільний стан транспортного засобу, тобто салону, обивка, обшивка сидінь. Це все зафіксовано в актах і буде розглянуто начальником управління Укртрансбезпеки Миколаївської області. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом фірм-перевізників. Приватне підприємство «Іва», яке обслуговує маршрут номер 15, всі вказані номери не відповідають. Директор приватного підприємства «Пік» Віктор Міроненко не знає, що з їх маршруту зняли автомобіль. Я не готовий сказати вам. Зателефонуйте пізніше. Пізніше на дзвінки Віктор Міроненко не відповів. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Сьогодні протягом дня на маршрутах нових автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс» 51, 81 та 91 проводять підрахунок пасажиропотоку. З урахування отриманих даних співробітники підприємства виведуть коефіцієнт та розрахують компенсацію «Миколаївпастрансу». 10.30 – кінцева зупинка автобуса, який курсує за маршрутом номер 91. В салоні переважно літні люди. Пільговий проїзд має Катерина Стрючкова. Каже, новим автобусом користуються щодня. Хороший автобус, комфортний, а літом їдеш, взагалі прохладно, кондиціонер включають, водитель хороший, обслужується хорошо. Ну, як попадаємо, так сідаємо, як не попадаємо, то не сідаємо. Дмитро Пеньковський та Марина Табунщик рахують пасажиропотік. Кажуть, необхідно визнати, які маршрути перспективні, на яких навантаження більше, щоб в майбутньому покращити послугу. Ми ведемо підрахування людей повністю, льготних категорій, хто заходить. І всіх ми пишемо сюди у листочок. В першу чергу необхідно з'ясувати питання кількість пасажирів і загруженість маршрутів міста Миколаєва. Більш того, необхідно вияснити питання, мабуть, робочої перевозки. Це вранці і ввечері, як пасажири їздять у нас в день, ну і так при спілкуванні з кожним пасажиром, десь якісь пропозиції лунають, повинні ми на них реагувати, де щось помічаємо, все робиться для чого? Для покращення умов пасажироперевезення. Водій Володимир Болва працює на 91-му маршруті з серпня. Новим автобусом задоволений. Чоловік скаржиться на приватні маршрутки, які також курсують містом і часто заважають проїзду. Не дають нормально працювати. Не дають нормально працювати. Постійно підрізають, постійно витискають, постійно пальці пхають у вікна. Тому що складаємо конкуренцію. Забрали бабусь у них, вони не задоволені цим. Ось її чудять, творять. Ну, в основному підрізають, не дають із зупинок виїжджати. Після підрахунку пасажиропотоку визначать, якою буде вартість проїзду, говорить Олексій Ушаков, директор комунального підприємства «Миколаївпастранс». Коли ми зрозуміємо, скільки людей ми перевозимо і яка кількість, скільки грошей ми отримуємо на підставі перевезення загальної кількості пасажирів, ми зможемо вказати фактично наші витрати. Ми зможемо зрозуміти наші прибутки з урахуванням всіх пасажирів пільгових і непільгових. І тоді ми зможемо сказати, наскільки який буде обґрунтований тариф для перевезення на автобусах комунального підприємства. Підрахунок пасажиропотоку триватиме один день. Про загальні результати ми повідомимо наступного тижня. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Про зміни у процедурі підготовки водіїв розповіли у Вознесенському сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Екзаменаційна кімната. Серед претендентів на отримання водійського посвідчення – Віта Юреску. Після 3 місяців теоретичних та практичних занять жінка здає іспит. Про те, що перше посвідчення діятиме 2 роки, каже Чула. Так, звісно, нас попереджали, що посвідчення буде тимчасове – на 2 роки. Якщо протягом 2 років в нас не буде ніяких дорожньо-транспортних пригод, то нам їх замінять на постійні. Ми про це знали. Процедура здачі іспиту не змінилась, говорить адміністратор сервісного центру МВС Станіслав Гузунов. В екзаменаційному класі стоять сучасні комп'ютери, на яких відвідувачі і кандидати у водії здають іспити. Екзамен состоїть із 20 питань, із них допускаються 2 помилки. Тривалість іспиту 20 хвилин, 1 хвилина на питання. Я думаю, цього достатньо для того, щоб вибрати правильну відповідь.
З 19 жовтня набрала чинності постанова Кабміну номер 320 щодо впровадження змін, які стосуються майбутніх водіїв та діяльності автошкіл. Спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області Ольга Сусленко розповідає, що змінилось в процесі отримання прав. Допускається підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації водіїв одноосібно, а не у складі групи. Також неможливо буде скласти теоретичний іспит в одному сервісному центрі, а практичний в іншому сервісному центрі. Тобто екзамен складається лише в одному сервісному центрі, як теорія, так і практика. Не допускаються до складення іспитів особи, в яких в документі, що засвідчує особу, не вказано місце реєстрації або є відомості в єдиному демографічному реєстрі, відомості про обмеження права. Обмеження права керування транспортними засобами. Вводячи в дію ці зміни, ми повинні вносити електронний документообіг територіально-сервісним центром, вести електронні журнали по підготовці водіїв, як теоретичну частину, так і практичну частину. Практичну частину своєї підготовки ми повинні вводити, на якій машині буде навчатись даний слухач, о котрій годині. Все це повинно електронно фіксуватися в автошколі і передаватися в сервісний центр. Здавши іспит, на майбутніх водіїв очікуватиме залік з водіння, після чого вони того ж дня отримують водійське посвідчення. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Учні Варварівської загальноосвітньої школи номер 60 влаштували акцію на перехресті вулиці Очаківської та Одеського шосе. Присвячено безпеці дітей на неосвітлених пішохідних переходах. 14-річна Дар'я Гринько відвідує танцювальний гурток. Заняття закінчується о 17:00. Коли дівчинка повертається додому, на вулиці темно. На моїх вулицях та біля школи немає освітлення, і тому мені потрібно, щоб мені було зручніше повертатися додому і було видно дороги, і також для безпеки, щоб переходити дорогу, тому що багато живуть у місті, і їм потрібно повертатися, переходити дорогу, і тому це також для безпеки учнів. Керівництво школи написало два листа-звернення – до патрульної поліції та департаменту житлово-комунального господарства з проханням встановити на пішохідних переходах LED-освітлення. Для того, щоб на нас звернули увагу, ми повинні довести, що це дійсно є проблема. Тому сьогодні у нас зібрання учнів 5-11 класів, які постійно, мінімум 2-3 рази на день, пересуваються з одної сторони Варварівки в інші – в школу, як в ранній час, так і на гурткову роботу. І ці місця, які є темними, вони є небезпечними для дітей і для їх батьків, для різної вікової категорії. Ми сьогодні зібралися, створили такий флешмоб, хочемо його презентувати. Думаємо, що він буде актуальним не тільки для Варварівки і Миколаєва, а для нашої України. Близько сотні школярів організували театралізоване дійство на пішохідному переході. Головні герої – маленький хлопчик, який намагається перейти дорогу, та зебра, яка допомагає йому. Я не знаю, дім в якій стороні. Я не знаю, чи повернуся туди ще. Був хлопчиком, котрий повертається пізно додому і не може перейти нормальну дорогу, тому що темно, нема освітлення і мене можуть не побачити машини. Це актуальна проблема у нашому мікрорайоні. Нема нігде, ніде освітлення над пішохідними переходами. Ну, це дуже погано. Рух транспорту під час акції контролювали представники патрульної поліції. Юлія Волгіна, старша інспекторка відділу безпеки дорожнього руху, говорить, це перехрестя є небезпечним і має бути освітленим. Саме на цьому перехресті досить часто, по-перше, дуже великий потік пішоходів. Саме на цьому перехресті.
крім того, дуже багато, дуже часто дітлахи переходять дорогу на перехресті вулиць Одеське шосе та вулиця Ламбертівська, яка саме була вказана у записі школи номер 60. Тож, сподіваємось, що дійсно таке питання буде вирішено щодо встановлення ледосвітлення, принаймні на цих двох перехрестях, які дійсно є небезпечними. Лист до департаменту житлово-комунального господарства школярі надіслали в понеділок. Протягом 5 робочих днів мають отримати відповідь. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Танцювальний колектив обласного благодійного фонду «Доброта та довіра» посів перше місце з естрадним танцем на всеукраїнському фестивалі конкурсі талантів. Одним з етапів цього конкурсу «Миколаївська осінь» відбувся в нашому місті 19 жовтня. Це відео керівниці благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентини Ткаченко. Так виступив її колектив на конкурсі талантів. Щорічний фестиваль, започаткований Полтавою, відбувається у кілька етапів і в різних містах України. 19 жовтня колективи приймав Миколаїв. Приїжджає незалежне журі, не наше миколаївське, яке, в принципі, знає кожен колектив або виховує свій колектив. Чуже журі з інших міст, яке не знає артистів та оцінює незалежно. У конкурсі брало участь шестеро дівчат віком від 9 до 11 років. Змагалися з дітьми старшої категорії – 11-13 років. Ми вийшли з номером «Батьки» – українською мовою про шану матері та батька. Виконали три критерії, які вимагають на всіх конкурсах – музичність виконання, технічність та костюми. Була правильно поставлена хореографія і правильно виконані рухи дітьми. Під музику гармонійно все виглядало. Ну і плюс костюми відповідали цьому номеру. А так починається кожне тренування для 9-річної Софії Зварич. Дівчина в колективі з 4 років. До конкурсу талантів разом з іншими готувалася з серпня. Говорить, до сцени звикла і хвилюється тільки в перші хвилини виступу. Ми готувалися, було не важко. Ми старалися та посіли перше місце. Коли я починаю посміхатися, то хвилювання припиняється. Постановкою танцю «Батьки» займалася тренерка Вікторія Гараніна. 19-річна дівчина – студентка університету культури. Паралельно навчає танців дітей. Це її перша серйозна постановка. Тричі на тиждень по кілька годин занять з дівчатами. І переможне місце у конкурсі. Ми можемо половину уроку присвятити вивченню одного чи двох рухів. Я собі таке дозволяю, тому що я хочу, аби рухи виглядали плавними. А дітям важко дається плавність. Зараз колектив готує нові номери. На великій сцені їх покажуть у грудні під час щорічного звітного концерту благодійного фонду «Доброта та довіра». А потім подаватимуть заявку на участь у фестивалі, який відбудеться в Польщі у лютому 2020 року. Марія Савицька, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.